Шахрайську фінансову піраміду викрили працівники департаменту кіберполіції спільно з головним слідчим управлінням Нацполіції. Встановили, що схему організували четверо чоловіків віком від 26 до 43 років. Фігуранти утворили власний веб-сайт, де пропонували вкладникам отримувати пасивний дохід від інвестування у бізнес, пов'язаний з продажами електротехніки та роботою таксі. Для інвестування громадяни купували сертифікати вартістю від 300 до 300 тисяч гривень. Організатори обіцяли прибуток понад 350% річних від вартості сертифікату у вигляді внутрішньої валюти. Внутрішню валюту пропонували конвертувати у криптовалюту, однак через технічні властивості сайту вивести прибуток було неможливо. Крім цього, ціна на криптовалюту була нижчою у більш ніж 100 разів від тієї, котру зазначили організатори. У шахрайську фінансову піраміду інвестували гроші понад 55 тисяч громадян. За попередніми даними, сума збитків сягає понад 150 мільйонів гривень. У результаті обшуків вилучили серверне обладнання, комп'ютерну техніку, гроші, банківські картки, чеки про купівлю іноземної валюти, подарункові сертифікати фінансової піраміди, чорнові записи та мобільні телефони. Працівники поліції провели 11 обшуків у помешканні та автомобілях фігурантів. Обшуки проводили одночасно на Київщині, Черкащині та у столиці. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статтею 190 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають. Анна Ружін, телеканал «Центральний».